брати і сестри. В перших словах я хотів би всіх вас закликати до того, щоб ми устами своїми сказали «Слава нашому Богу!» За те, що Бог добрий і милості багатий до кожної з нас. Ще раз в житті наш ми маємо цей добрий час, добрий подарок від нашого Господа, тому що ми своїми ногами прибули, переступили поріг дому молитви. І наша ціль, наше бажання, щоб єдиним серцем, єдиними устами воздати славу тому, в чиїх руках наше життя, дихання. Перед тим, як ми будемо ставати на наші ноги і звершувати молитву, я прочитаю Псалом 132, для нас досить знайомі слова. Псалом Давида. «Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно, як хермонська роса, що спадає на горі Сіону, бо там наказав Господь благословення, повіквічне життя». Тому то встаємо на наші ноги, звершуємо молитву. Алілюя тобі, Господи Божий. Щиро дякую тобі за милості твої. Дякую тобі, Боже, за те, що твоя Господь рука була над нами, і ти нас хранив, ти нас, Господь, милував, ти нас благословляв. Ти посилаєш, Боже, добрі дні в житті нашому, де ми можемо, Господь, уста і серце своє відкривати, просити Твого благословення, просити у Тебе помочі, защити. Господь, прости Ти, Боже, за все, тому що Ти один знаєш наше життя, Ти один знаєш наші всі дороги, Ти один знаєш наші думки. Зглянься, помилуй, Боже. Господь, даруй серця наше мир і радість. Хай Дух Твій Святий навчить. Хай Дух Твій Святий наставить. Отець Небесний, Господь і Бог наш, хай ім'я Твоє буде благословенно, прославлено і возвеличено в цей вечірній час. Хай наші уста будуть готові, відкриті, воздати славу тому, який достоїн. Ми дякуємо Тобі, Господь, за всі милості Тобою даровані і послані для нас в житті нашому, в минулих днях і на протязі всього нашого життя. Тому що ми є Твоє творіння, Господь. І Ти хочеш, Господь, щоб ми Тебе прославляли. Твоє бажання, Господь, щоб, Боже, на всякому місці, де звершується народ Твій, щоб Твоє ім'я прославлялося через наші уста. Тому що Ти один, її достоїн. Господі, я прошу милості у Тебе і благословення на народ Твій, на церкву Твою. Благословити, Боже, кожного окремо. Тому що Ти знаєш бажання кожної душі. Ти знаєш, Господь, хтось прийшов з тягарем, хтось прийшов із радістю. Хай, Господі, всяка молитва буде прийнята Тобою. Хай на всяку нужду, Боже, буде послана відповідь. Ісус, дорогий, благословити, Боже, і Слово Твоє, яке буде говоритися. Хай серце наше буде відкрите і готове прийняти те Слово, щоб воно могло далі в житті нашому приносити плід для Тебе через наше життя. Благословити співи, Господь. Благослови молитви. Все це нехай буде для слави імені Твого Святого, а для збудови наших сердець. Імені Твому Святому, честь і слава, вічно живий Бог. Амінь. Ми всі разом прославимо Господа співом. Ти мені близок, словно берег морю. Ти мені близок, словно берег морю. Ти мені
встретиться с землею, чтобы из рук ее принять меня. Там впервые встречусь я с тобою, и глаза мои узрят тебя. Там впервые встречусь я с тобою, и глаза мои узрят тебя. А пока с надеждою живу, час умру, ты мне ближе, чем песок прибоя, и дороже, чем вода в жару. Ты мне ближе, чем песок прибоя, и дороже, чем вода в жару. Брати, сестри, слава Господу! Бог багатий милістю своєю, котрий проявив її до нас. І ми в цей вечір знаходимося у домі молитва. Я думаю, що перед нами є так же само відповідальність, як ми проведемо це зібрання, як ми себе поведемо. Але я думаю, що ми всі повинні приложити всі сили старання, щоб нам відкрити наші внутрішні вуха, щоб то слово, яке сьогодні буде говоритися з цього міста, щоб воно падало в глибину наших сердець і також зробило свою роботу. Тому що так є написано, що як сніг і дощ не сходить на землю і туди більше не возвращається, але робить, каже, землю способну, щоб вона могла приносити плод. Так же само і Слово Боже, яке звучить в наші уші, яке говориться з кафедри, воно так же само робить свою роботу, якщо ми є прилежні до Його Слова і внимательні до голосу Духа Святого. Я хочу такий зробити вступ. Однажды є написано у Євангелії від Матфея у 8 главі, що коли Ісус Христос прибув на другий берег страну Гергесенською, то написано, що його зустріли два біснуватих. Хоча Матфій пише, що два, а Марк і Лука пише, що один, але то не має значення. То було так, його зустріли два біснуватиє. І коли, каже, вони були такі свирепі, що ніхто не смів проходити тою дорогою. Але вони, коли побачили Ісуса Христа, що підбіжали, то сказали, що ти прежде время не прийшов, щоб мучити нас. І вони сказали такі слова, що якщо ти в нас будеш виганяти, то пошли нас, тому що там паслося вдалі стадо свиней, пошли нас то стадо свиней. І Ісус дозволив їм, і коли вони вийшли в свиней, все стадо свиней бросилося з крутизни, каже, в море, і все потонуло. Пастухи, коли побачили то все происходивше, і вони пішли в город і розказали людям всім тим, що случилося і що зробилося з біснуватими. І там є написано так, що де я хочу зачитати той стишок. І от весь город вийшов навстрічу Ісусу, і увидів його, просили його, щоб он отошел от приділів їх. Я собі так, прочитавши то місце, цей особо стишок, так подумав, що ті люди, весь город, вони як почули то, вони зібралися, прийшли навстрічу Ісусу Христу, і вони просили його, щоб він удалився від приділів їхніх. Але я думаю, що живя в нашій житті,
коли ми живемо так, що не согласно Слова Господнього, коли наші поступки, дії, вони також не соответствують Слову Божому, тому навіть без Слова, але ми так робимо, щоб Ісус Христос так же само удаляємо Його від нас, нашого життя. І поэтому хай Господь поможе нам в нашій житті, ідя за Ним, служити Йому неізмінно, неуклонно, і сповняти Його волю, і достигати всіх Його благ. Читаю далі таке місце, яке записано в Євангелії від Марка, 2 глава, з 1 стишка. Написано так. «Через нісколько днів оп'ять прийшов он Капернаум, і слышно стало, що он в домі. Тотчас собрались многіє, так що уже у дверей не було міста, і он говорив їм слово». Мене дуже утішає це слово, прочитавши, тому що написано, що через нісколько днів оп'ять Ісус прийшов у Капернаум, і слышно стало, що Он в домі. Я би хотів, що коли ми так же само сьогодні прийшли на це місто, в дом молитви, щоб дійсно ми почувствували, що Ісус Христос, Він є в домі, Він є тут, на цьому місці. Хоча ми в тому навіть не сумніваємося, тому що Слово Боже повіствує нам, що ді двоє-троє собрано, во ім'я моє там і я посеред них. Але щоб Господь проявив себе в силі, в славі, в Духі Святому, благодаті, щоб то віяння вітерка Духа Святого, воно повіяло на наші серця і оросило наші серця, щоб ми були способні воздати Йому хвалу і поклон, ту, яку Він достойний від нас. І каже, що той час собралися многіє, так що уже не було міста. І каже, Он говорив їм слово. Я думаю, що і сьогодні, хоча нас нема так повно, як тут написано, що місця не було, так було багато людей собралося в той дом. Але Він говорив їм слово. Сьогодні нам не іное, що друге. Так же само говориться і буде говориться Слово Боже, яке є живе, яке є діюче, яке проникає в глибину сердець і робить свою роботу. І далі тут повіствується та історія, що в то время, коли там було так багато народу, і там четверо чоловік, які взяли розслабленого, і принесли його туди, тому що вони чули, що Ісус Христос знаходиться там, а всі знали, що Він творить чудеса, знамена, Він може навіть і зцілити того розслабленого. І вони прийшли, принесли його туди, в той дом. Але Слово Боже говорить, що там не було міста, так було багато народу, що не було можливості пронести його і поставити перед Ісуса Христа. І ви знаєте, це були друзі, дійсно, друзі того розслабленого, тому що вони не сподивилися, що місця немає, що ми можемо зробити, і отнесли його обратно додому. Але вони приймають друге рішення, вони розкривають кровлю дома, розкапують там ту кришу і спускають того розслабленого перед Ісуса Христа. Ісус Христос, коли побачив то, і особливо на що я обратив увагу, Він не сказав, що я побачив віру цього чоловіка розслабленого, але каже, Він побачив віру їх, тих чотирьох, які принесли. І коли побачив, то Він сказав їм такі слова. І тут Ісус, видя віру їх, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи некоторые із книжників і помишляли в серцях своїх, що он так богохульствує, хто може прощати гріхи, кроме одного Бога. І Ісус тотчас узнав духом своїм, що вони так помишляють собі, сказав їм: «Для чого так помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, или сказати: встань, візьми постель свою і йди в дом твій». Но він каже, щоб ви знали, що Ісус Христос має таку власть сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої.
і візьми постель твою і йди в дом твій. І він той час, то время я встав, взяв постель свою і уйшов. Брати, сестри, то є наш Господь, який не змінився. Ми так же само маємо много проблем, много нужд маємо. І так же само, коли приходимо на зібрання, ми всі так же само, подобно тим чотирьом, які так же само на наших руках молитви, ми ці всі нужди так же приносимо перед нашого Господа. І як добре, коли Господь може сказати, що я так же само бачу віру цього народу, він з вірою, не тільки той, який має нужду, але народ, який так же само на руках молитви приносить ці нужди до мене, я бачу їхню віру, живу, діючу. І Господь так же само є неізмінний, він так же само дає відповідь на наші молитви. Хай Господь все то устроїть і поможе нам. Але друге місце таке паралельне, яке так же само я хотів би для нас напомнити. Так же само написано у Марка у 9 главі із 17 стишка, де я прочитаю кілька стишків. Один із народа сказав в відповідь: «Учитель, я привів тобі сина моєго, одержимого духом німим. Гді не схватують його, повергають його на землю, і він іспускає пену і скрежеще зубами своїми і цепеніє. Говорив я ученикам твоїм, щоб ізгнали його, і вони не могли». Отвічає йому Ісус, сказав: «Ород невірний, доколі буду з вами, доколі буду терпіть вас, приведи його ко мені». Я думаю, що ця історія так же само всім нам відома. Дійсно, тому що коли цей батько підійшов до Ісуса Христа, який син був одержимий духом німим, і він вже сказав, що я проводив його до твоїх учеників, але вони не могли це зробити. І Ісус Христос тоді сказав, що ород лукавий і невірний, доколі буду з вами, доколі буду терпіти вас, приведіть його сюди. І ви знаєте, що коли він почав підходити в то саме єврем'я, дух повергнув його так же само на землю. Але Ісус Христос мав владу, і він має сьогодні владу. І він тоді приказав, щоб дух тот вийшов з нього. І тоді перше за все, де він сказав батькові, що все возможно віруючому, видиме. Тут уже не говорить, бо тому що тут батько приводив. Каже, все возможно, якщо хоч немножко ти можеш вірувати, говорить. І віруючому все возможно. І батько тоді в сльозах говорить, що: «Господи, я вірую, але поможи моєму невірію». І в той самий момент, коли Ісус Христос повелів духу тому німому вийти, то каже, він його так сильно страшив, що він даже впав на землю і зробився як мертвий, що люди даже подумали, що він умер. Але Ісус Христос взяв його за руку, підняв, і батько його пішов радуючись із того міста, тому що син його отримав ізцілення. І тоді, коли вже все то пішло, коли вони вже були наєдині з Ісусом Христом, то ученики задали йому питання, що: «А чого ми не могли то зробити?» Христос їм сказав, що цей род і заняється тільки постом і молитвою. Ми видимо, що яку так же силу має пост, має молитва, коли ми так же сміряємо наші серця, коли ми прилагаємо всі наші старання, щоб бути ближче з нашим Господом, усміряємо своє тіло, свою плоть, щоб преізбиточествувала Божа сила, благодать, Дух Святий. І пусть би Господь дав нам ті правильні напрямки, правильне подвизання, правильне ходження, особливо коли маємо особі нужди, щоб дійсно ми то робили, тому що цей род тільки зайняється постом і молитвою. І поэтому перед нами так же само в даний час молитва, де ми так же само будемо молитися, просити Господа, щоб Господь благословив ці зібрання, благословив своє слово,
весь ход служіння, щоб благословив спів хора, які будуть ще вірші, або якісь то свідчення. Хай Господь сам наповнює силою Духа Святого, і сам Його помазання хай перебуває на всіх нас. А Господу нехай буде слава. Амінь. О Ісус, Ізкупитель, Пастирь наш, Ізбавитель, Творець, до кого нам іти, кроме Тебе? Ти наше прибежище, Ти наша надежда, Ти наше упування, Ти наш мир, який зробив із двох одно і розрушив стоявшою посередині перегороду. Ми маємо свободний доступ до Твоєї благодати, Дух Святий. Але ти сьогодні будь діючим, хай твоя сила, хай твоє, Господи Боже, благословіння почиває на всіх нас, дітях твоїх, і я за тобою, взирає на твоє величие і могущество сила, Дух Святий, тому що ми в бідності своєї, але багаті в тобі, слава тобі. І бо ти обнищав раді нас, бо нам обогатиться нищетою твоєю. Дух молитви, благодати і злей. Подай нам внутрішню свободу, взирає на твоє величие, могущество сила, дорожа цим временем, Господь, подражати тобі. Угождає тобі, Богу, син, тому що ти много зробив для нас. Ти, Боже, подарував нам спасіння, вічне життя, і дав нам, Господи Боже, тобі обітування, які є вірні, неізмінні. Слава тобі, Ісус, прибудь з нами надалі. Благослови, Господи, добрі пориви, стремління, а ми, Боже, діти твої, Боже, дай нам твоїх благ, милостей. О, Ісус, і я за тобою, хочемо, Господи, для тебе жити, тобі служити. Угождати іменем Твоєму благословія, а для благословіючих перед іменем Твоїм зойде сонце правди і в лучах Його ісцілення. Слава Тобі! Ти, Боже, много зробив для нас в нашій житті. Слава Тобі! Не наші діла, не наші заслуги, вчинки, але то велика милость Твоя, любов, защита і Твоє покровительство над нами, Господь Ісус. Будь, Ісус, у строї проведи. Святий Бог. Любви обильний, многомилостивий, праведен наш Господь Творець. Перед Твоїм світлим невидимим лицом, дано Євреям, ми обращаємося до Тебе, великого Бога. Тому що равного, подобного Тобі нема на небі, вверху і на землі внизу. І ми не маємо до кого другого приходити, крім Тебе, ібо Ти наше прибежище з рода і в род. Через Тебе живемо, движемося і существуємо, Господь. Ти подаєш нам времена отради від Тебе, і Ти питаєш нас стуком дома Твоїго, потока сладостей Твоїх, напояєш нас. Ісус, слава Тобі за ціну іскуплення, що ми, Господи, оправдані Тобою, не золотом і сріблом, але дорогоцінною кров'ю, яку Ти пролив там на Голгофі. Ти омив нас, оправдав і сопричислив до насліддя Твоєго і назвав нас своїми, запечатлів обітованим Духом Святим, руководиш нас Твоїм совітом і наповняєш Твоєю благодатію. Господи, за пройдений путь, за прожите життя і за сьогоднішній день слава Тобі, Ісус, за Твою благодать, за Твоє покровительство і за силу Духа Твоєго Святого, Тобі, Святому Богу, хвала. Боже, прости, де нарушили волю Твою, Ти знаєш, що ми много нарушаємо і не оправдуємося, ібо ніяка плоть не оправдається перед Тобою, але уповаємо на Твою милість, яка превозноситься над судом. Ідемо під защиту Твоєї крові, Твоєї жертви, Твоїх ран,
Господи, йдемо до Голгофи, не минує подножия Христа, слагає всяке брем'я, запинаючий гріх, оставляє всю марноту, ти хочеш, щоб ми поспішили до совершенства і полюбили тебе чисте словесне молоко, могуще возрасти нас во спасіння. Слава тобі, наш Господь, тобі не нам, але імені Твоєму святому. Ти знаєш, мої раби Твої, нічто не значающе, але ділаєм то, що ми довжні ділати, прославляєм і превозносим ім'я Твоє, Господь. Надалі я молю Тебе, благослови ціє зібрання. Благослови братів, які будуть ставати на ціє місто. Благослови хор. Благослови, Господи, все, що буде тут робитися во славу імені Твоєго святого. А наші серця розположи до Твоїх добрих діл. Боже наш, все вручаємо у Твої руки, ожидає від Тебе Твоїх благ. Нехай ім'я Твоє буде возвеличено, прославлено, Бог сил, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слышно в мире весь святом повсюду, властелин искупленной души, святостью и славой озаренный, за небесной церковью спеши. День придет, и встреча та настанет на Слава Богу, брати і сестри. В цей вечірній час я б хотіла знову розказати те, що ми пережили в нашій сім'ї. Цю милість, яку Господь явив над нашим домом, над нашим синочком. Я знаю, може багато хто вже чув, багато хто може вже читав, але кожен раз, коли я беру це дитя на руки, я завжди плачу перед Богом і дякую. Від радості те, що Господь явив свою милість.
Так, як Бог сказав, так Бог і виконав. Я трошки так переживаю, бо я обично як співаю, ну, обично я співаю, а говорити я дуже, дуже рідко. То якщо щось не так, то ви вибачте. Коли я була вагітна цією дитинкою, Господь неодноразово Духом Святим мені говорив, що чадо, увидиш чудо в житті своєї і будеш говорити для народу моєго о милості моєї. Я завжди думала, Боже, що за чудо має бути? Ну, я думала, що, мабуть, щось буде зі мною, тому що коли я носила двох попередніх діток, у мене був дуже високий тиск. А за цим, взагалі, ніякого ні тиску не було, нічого. І вся вагітність проходила дуже спокійно. Так. Але коли він народився, я зразу поняла, про що Господь так дуже-дуже часто попереджував мене. Але коли я побачила, коли народився наш синочок, ми побачили, що в нього ручки були викручені. І ножками він зовсім не ворушив. І нас відправили зразу в лікарню. Ми лежали 6 днів в лікарні. В одній були лікарні в Піалопі, і в другій лікарні потім нас переправили в критичну, де лежать дітки. І робили різні аналізи, все, що могли, доктора взнавали, бо він дуже, дуже тяжкий був, він погано дихав. Дуже, як родився, він 2-3 минути, мабуть, і не дихав. Ми молилися, щоб він задихав. І коли зробили аналізи, оказується, в нього був порок серця. Була дирочка, ну, medium size, як вони говорять. Потім вони взнали, що в нього перелом правої ніжки. Потім вони мені сказали, що твоя дитина має нерозвинуті сустави на ручках. Вони поставили діагноз артрограпозіс. Хто, можливо, по медицині понімається, то той знає, що це таке. І також вони мені сказали, мамо, твоя дитина ніколи не буде тримати хліба в руках, тому що, ну і я так понімала, тому що, каже, цю болезнь, яку вони приписували, атрофія мишць, вона дитину проводила ще в хуже состоянні. Вони сказали, ну він тебе добре їсть, ну слава Богу, що він тебе добре їсть, але прийде час, коли він і того не зможе робити, і їсти не зможе. Але ці аналізи, коли вони послали в Сіетл, всі аналізи прийшли хороші, тому що вони аж удивлялися, що як так він ногами взагалі не ворушає, руками чуть-чуть. І аналізи прийшли, що немає в нього ніякої атрофії мишць. Але вони сказали, або це атрофія мишць з двох одне, або це нерозвинутий нерв. І коли нас так з такими прогнозами виписали додому, вони нам сказали, особливо доктор, той, що займався по генам, він сказав, вона сказала, каже, що, ну, можливо, місяць-півтора твоя дитина проживе, тому що ця атрофія мишць почалася, коли він ще був, може, можливо, на 36-й неділі, можливо, на 37-й. Вони не знали толком, тому що всі ультрасаунд перед тим, вони були всі нормальними. І коли нас так виписали додому, я вам скажу чесно, що хоча Дух Святий мене дуже утішав всередині, говорив, що побачиш силу мою і славу мою, що побачиш вскорі. Ну, для мене це було дуже тяжко повірити, коли я дивилася, коли я брала, купала цю дитину. І дивилася, коли ці ноги, вони зовсім, ну зовсім не ворушаться. О, я так казала, Господи, я знаю, що ти можеш, але укріпи мою віру, тому що це дуже тяжко повірити, коли ти не бачиш. От я знаю, що багато молилася церква, наші друзі на Україні, скрізь, де ми могли, ми заявляли, і Дух Святий казав, говори, не мовчи, говори для народу, щоб народ Божий ніс на руках молитви. І ми так і робили. І одного разу нам посоветували позвонити там до одної сестри, і вона каже, Ліля, я бачу видіння, каже, що я бачу руку, і каже, і таке вразумління, каже, ну, людську руку побачила, і каже, таке вразумління було від Бога, каже, що потрібно, щоб людина втручилась, щоб помогла, тому що тебе недохват віри. І каже, в мене такий спокій на серці, каже, віддай, Господь тебе проведе цією дорогою, і буде все добре. І слава Богу, так і сталося, і ми, правда, знайшли масажистку,
сестру Таню там в Веверті. Коли ми привезли цю дитину, вона сказала: «Ліля, я нічого не зможу зробити, якщо Господь не піде впереді мене». Каже: «Молися, коли їдеш, завжди молися, каже, щоб Господь був при моїх руках». І каже: «Коли Господь буде вправляти, каже, буде все добре». І так ми проїздили один курс, 10 днів проїздили в Веверет. І після 10 днів, на другий день, кажеться, да, я побачила, я замітила, що по ножках пішов такий, як то струм такий, він став потрошки їх почав, як то дьоргати, я навіть не можу вам сказати, по чуть-чуть. І так кожен день я побачила, що він, ноги стали приходити в силу. О. І коли ми вже приїхали на другий курс, вже він добре копався ногами. Вона не могла повірити, що такі були зміни великі в ногах. О, і слава Богу, все добре з ножками. Але хочеться мені так само наголосити за ручки. О, що це дійсно Господь зробив свою роботу. І коли ми приїхали на другий курс на масажі туди до Тані, вона каже: «Ліля, ручки остаються в такому самому положенні». Вона каже: «Ліля, Господь один може, тому що ті дітки, які їздять до неї з таким самим діагнозом, вже, каже, по 5 років їздять і, каже, ще ніякого здвигу немає. Але батьки роблять, тому що стараються щось зробити, щоб дитині було краще». І ми так возили до неї після другого курсу, десь так ми закінчили, все ж таки ніяких здвигів не було. І одного разу я так схилилася над цією дитиною вдома, після це вже ми закінчили другий курс, я стала молитися, кажу: «Боже, ти знаєш, як зробити свою роботу над цими ручками. Ти сказав, що я є той самий, я вчора, сьогодні, повіки той самий». І неодноразово Дух Святий в моєму серці говорив, каже: «Чадо, я слишу, каже, молітву твої». І каже: «Прийде час, як то дам відповідь тобі». І це так було, це дуже швидкий темп був. Це було як 3 місяці отак, такої боротьби в нас і в нашої родини. І коли я одного разу вечором сім'я наша лягла спати, я так кормила цю дитину, я плакала. Я робила масаж, скільки могла, була свободна минута, я завжди робила їм масаж. Але я казала: «Боже, вправ ці руки сам». Тому що вони так викривлялися, що це було страшно. Хто може бачити фотографії? О. І одного разу, коли я їм так робила масаж, я відчула, як по моїй руці пішла така сила. Я відчула, що це Господь доторкнувся до мене. І я стала чути, як Дух Святий до мене став говорити. Каже: «Чадо, вже все на місці». А я так кажу: «Боже, як на місці?» Коли я так опущу руку, і вона так раз знову іскривиться. Я знову чую, Дух Святий до мене говорить. Каже: «Так, як для кожного перелома потрібний час, так само і для цього потрібний час». Я так ще так собі подумала. Я відчула, що це Дух Святий говорить, але так, як то в невір'ї. Я вам скажу чесно. Хоча це Дух Святий говорив. Так ще, так думаю собі. Я чую, як Дух Святий став славити Бога. Слава тобі, слава тобі, слава тобі за ісцілення. Ще я його не бачила, то ісцілення, але вже ісцілення пройшло. Вже Господь торкнувся цю дитину. І ви не повірите, кожен раз, коли я дивилася, рука стала, кість одної і другої руки стали виправлятися. Коли я приїжджала десь чи на апойтмент, чи в нас до фізіотерапіста, терапія в нас теж була назначена, і вона приїжджала, ми приїжджали туди, вона каже: «Це, каже, unbelievable, це невероятно, каже, щоб так руки стали вирівнюватися, сама кість». І каже: «Мама, тобі нема чого сюди з'їздити, каже, тому що я тобі нічого не можу помогти, я тобі взагалі до цього часу нічого не помогла. Роби те, що ти робиш вдома, мамина терапія є сильніша, ніж моя». Але я знала одне, я їй говорила, що я молюся перед Богом, і це Господь робить. Це не я, це ж не мої масажі там, а це Господь робить. І за місяць часу по одному пальчику, як з одної руки, так і з другої, стали відпускати. Пальці стали відкриватися і стали нормально функціонувати. О, і так Господь нас проводив такими дорогами. Я щиро вдячна Господу. І Господь, коли мама, батьків наші були на Україні, Господь сказав для батьків, через сосуда сказав, каже, що, каже, коли я роблю, тоді після мене не треба поправляти. І ще хочу засвідкувати, коли він народився, я вам казала, що в нього був порок серця. І була medium size дирочка. І вони постійно дзвонять до мене: ти повинна привезти свою дитину. Мені так не хотілося їхати туди. Але
як вони сильно так настаїли, думаю, ну поїду. І оце 28 числа пройшло місяця, ми поїхали, я так серце кажу, Боже, хай не торкнеться скальпель людський до моєї дитини, тому що ти зробив свою роботу над цією дитиною. І коли зробили всі ультрасаунд, вона сказала, мамо, твоя дитина, не осталось ніякого знака, все, каже, зажило, ну все затягнулося. І вона каже, слава, я кажу, слава Богу, і в тій палаті я стала плакати, кажу, Боже, слава тобі, що після тебе дійсно немає що робити врачам. О, і так, як Господь сказав, так Бог і зробив. І я щиро вдячна Господу. І мені хочеться завжди, коли часом зустрінуся з кимось, говорю, мені завжди хочеться це сказати, розказати те, що Господь зробив. Тому що Господу це приємно, коли ми говоримо. Можливо, вже і хтось і чув, і 10 разів чули. Але коли ми говоримо, ми це підтверджуємо силу нашого Господа Ісуса Христа. Він є вчора, сьогодні і по віки віки той самий. Слава Богу! Ми ще хочемо заспівати пісню «Разві нет бальзама в Галааді?» Разве нет бальзама в Галааде, а в Ефесе нет воды живой? Сколько слез, а слезы соль на раны, сколько всех измученных душой. Как свету солнца сотни рук, мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтобы избавить нас от недуга и мук. Разве исцеления нет уже как прежде? Жизнь у каждого свой крест, но в разбитом сердце все же луч надежды, что бальзам души и в Галааде есть. Иисус Галилеянин, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтобы избавить нас от недуга и мук. Сколько ран душевных, сколько ран телесных, алавастровый сосуд. Люди ждут хотя бы взгляд очей небесных, что от всех болезней и грехов спасут. Иисус Галилеянин, рави раву не тянутся, как свету солнца сотни рук. Мы тебя благодарим, что ты за нас умер, чтобы избавить нас от недуга и мук.
сонца сотні рук. Ми тебя благодарим, что ты за нас умер, чтоб избавить нас от недуга и мук. Чтоб избавить нас от недуга и мук. Слава Богу, дорогі брати і сестри! Ми всі з вами вислухали оце свідоцтво сестри Лілі. Це її боль, це переживання всієї сім'ї. І Слово Боже до нас говорить, що ці милості Господні вспоминай, считай, згадуй ці всі милості тому, що це Господь. І я прочитаю пару віршів, і ми зараз всі разом звершим таку молитву подяки за ту велику милість, яку Господь з'явив в цій сім'ї. Я знаю, що там були проведені не одні ночі, не одні дні були проведені в молитві, але Господь почув. І нехай Господь благословить цю сім'ю, нехай благословить цих діток. Я читаю декілька віршів і будемо молитися. «Взивають праведні, і Господь слышит, і від всіх скорбей їх ізбавляє їх». Близок Господь к сокрушенным сердцем и смиренных духом спасает. Много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь. Он хранит все кости его, и ни одна из них не сокрушится. Такий наш Господь, Він є живий Бог. І я слухав оце свідоцтво сестри Лілі, і ви знаєте, що в нашій сім'ї теж не один раз ми подібні переживали такий той живий Господь, який являв милість. І давайте ми зараз станемо на наші коліна і щиро подякуємо нашого Господа за цю велику милість, тому що Він живий Бог. Амінь. Молимося. Господи, Боже наш, добрий наш Спасителю, добрий наш Боже, алілуя Тобі, Господь мій, Бог мій, алілуя Тобі, Боже. Хвала Тобі, Боже, переповнене серця наше вдячністю Тобі, Боже, за Твою велику милість, наш добрий батьку. Хвала Тобі, Боже, подяка Тобі. О, Ісус, Ти явив свою милість, Господи, Боже. Боже, Ти робиш набагато більше, Боже, ніж ми можемо собі представити. Боже, яка велика Твоя любов, яка велика Твоя милість, Господи, слава Тобі. Алілуя Тобі, Боже. Честь Тобі, подяка Тобі, Боже, алілуя Тобі, Господи, Боже мій, алілуя, сарбанегат, барами бідорбіна, омі Ісус, алілуя, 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 Господи, подяка Тобі, поклоніння чудний, чудний, дивний, алілуя, ремену гута, арміна, фаргінера, мала ремінегатна, Оли гербане ребіде ремане, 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 о, ребане, ребане, ребіде ремане, гасбала, ребане, гасбала, ребане, ребіде ремане, гасбала, ребане, ребане, гасбала, ребіде ремане, гасбала, о, ребане, ребане, ребіде ремане, гитмала, ремане, ремане, ремина, о, ребане, ребане, ребіде гасбала, ребане, ребіде ремане, гасбала, ребіде ремане, гасбала, ребане, ребіде ремане, Арба дала гергергаде тебе фото бала ревидер мену. Арба дала ревидер мана кас бала ревидер ревидер мену. Арба дала мне рай бала кас бала ревидер мана гут бала. Вай гада ревидер ману кол бала ревана гат бала ревидер мана. Аминь, аваче, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, хвала тебе, Господи, подяка тебе. Поклоніння наш добрий Боже, амінь, авоче, лилилей, ребіде гетбера, орбада, ремене рей, бада готбера, орбада, ремене гетбера, рамене рей, мене рамене лей, мене готбера, орбада, лей, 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 кетбера, ремене ремене готбера, арбада, лей, бада, ремене готбера, ребіде гетбера, амінь, авоче, ремене гетбера, так, мене ребіде, ремене готбера.
Господь, Спаситель наш, ми щиро вдячні тобі, Боже, за те, що ти почув молитву народу твого, Господи, що ти почув цю молитву цієї сім'ї, Господь, ти вийшов на зустріч, Боже, слава тобі, ти наш Господь, алілуя. Боже, кожен, хто звертався до тебе, Боже, він не оставався в стиді, Господи, слава тобі, алілуя тобі, Боже мій. Ти восстановив цю дитину, Боже мій, ти повністю її зцілив, Господи, благослови це дитятко, Боже, щоб воно було на радість для батьків, Господь мій, Бог мій. Ми дякуємо тебе, Боже, що ти скорий помічник в бідах, Боже, що ти виходиш на зустріч для дітей своїх, Боже, ми дякуємо тебе, Господь мій, Бог. Ми дякуємо тебе, що ти благословляєш нас цей вечір, благослови надалі це служіння. Хай твоє ім'я святе буде прославлене, наш добрий Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте. Сідайте, брати і сестри. Аспіват. Слава нашому Богу. В таких служіннях, коли ми чуємо про милості Господні, то тоді від серця виливається сама подяка для нашого Господа. Я скажу правду, коли я перший раз читав це свідчення в нашому журналі «Іммігранті», то я, коли читав це чудо, яке Бог явив в цій сім'ї, то я не міг стриматися від тих сліз. І думаю, який Господь є Бог чудний. І в Слові Божому написано, як брат перший нагадував, він вчора, сьогодні і навіки той самий Бог. Слава Йому! Ми всі знаємо, ми готуємося до недільничного дня, коли будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа. І я б хотів би всіх нас закликати, щоб ми весь цей тиждень, якби підготовка ми називаємо, щоб ми вже і сьогоднішньому служінні готували наші серця для того, щоб пристати в недільний день і бути достойними учасниками в трапезі Господній. Я хочу пару місць прочитати і Слово Божого, а ви всі будьте в молитвеному состоянні, бо, так як сестра Ліля казала, що нелегко тут стояти, переживаєш, і знаєш, що Господь є на цьому місці. Написано, коли Іван був в день воскресний, там на острові Патмосі, то коли він побачив самого Бога, то написано, він пав перед ним, немов би мертвий. І хотілося б, щоб ми знали, перед ким ми стоїмо на цьому місці. Щоб ми дійсно впадали в ніг Ісуса Христа і знали, що Він є поруч з нами. Читаю я Ісаїї, книга пророка Ісаїї, 53 розділ, один вірш. А Він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Друге місце – це перше послання святого апостола Івана, перший розділ, 7 вірші ниже. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми в свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з Нього неправдомовця, і слова Його нема в нас». Та, як я казав, ми готуємося до недільничного дня. І я б хотів би коротенько порозсуждати над тим, що кров Ісуса Христа, вона є сильна сьогодні очищати нас від всякого гріха і зціляти від всякої хвороби. Та, як ми чули, це свідоцтво. Бог є сильний являти свої чудеса і сьогоднішній час, від яких, можливо, врачі кажуть, немає виходу. Але ми знаємо, що Господь, Він вчора, сьогодні, навіки той самий. І в Біблії багато написано місць писання про те, які чуда являв Ісус Христос, коли Він був на цій землі.
до яких людей, багато людей носили хворих, які самим, можливо, кричали, як той Вартимей кричав. Ісус казав, хто мене кличе, покличте, приведіть його до мене. Ісус являв милість, відкривав очі. Хтось був кривий, хто, і він ставав прямими. Хтось, можливо, лежав. Та як нам сьогодні вже нагадано було, я в те саме місці я буду читати ще про того розслабленого, який несли ті друзі. І Господь, Він, ми написано, читаємо в Слові Божому, я ще не прочитав, що кров Ісуса Христа, вона є сильна очищати від всякого гріха і ісцеляти від всякого недугу. Читаю я місце із Слова Божого. Друге, це те місце, про яке брат читав, Євангеліє від Марка, другий розділ. Я прочитаю цю подію, він, брат, перейшов цю подію, я хочу її прочитати повністю. Другий розділ Євангелія від Марка з першого вірша і ниже. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був. І пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому, відпускаються, сину, гріхи тобі. І пропускаючи пару віршів, читаю 9-й вірш. Що легше сказати розслабленому, гріхи відпускаються тобі, чи сказати, уставай, візьми ложе своє та й ходи. Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, і казали, ніколи такого не бачили ми. Ця подія, про яку я прочитав, про яку брат нагадував, тут говориться, я хотів би звернути увагу на 10-й вірш. Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі. Я уявляю цю картину, коли цей розслаблений, можливо, не раз і не два, чув, що є там десь Ісус Христос, який ісцеляє хворих. Можливо, таких, як він лежав на тому ложі. І, можливо, ожидав одного дня, одного моменту, щоб він зустрівся з ним. І ці друзі, чи ми не знаємо, хто то був, але як так, як ми впевнені, я впевнений в тому, що це були його друзі, які взяли нього і понесли там, де був присутній Господь. Бо написано, стало чутно, що Ісус був вдома в Капернаумі, і всі наблизились туди. І коли ці четверо несли цього розслабленого, я думав, коли я готувався, думаю, як цей розслаблений, можливо, думав, ось я буду здоровий. Ось вони принесуть до мене, і те саме станеться зі мною, що, можливо, Господь зробив із багатьма. Але ми бачимо, вони прийшли до того місця, і весь дім був переповнений. І, можливо, відразу вони думали, що, можливо, вони доберуться до Ісуса Христа. Багато людей окружають нього. Але вони вибираються, ці четверо, розкривають ту стелю і спускають до нього, до Ісуса Христа, цього розслабленого. Вони пробралися через тих людей, через той дім, і добралися до Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як часто в нашому житті, можливо, також стають якісь випробування, коли ми, здається, ми хочемо приблизитися до нашого Господа, а тут ось і що стається. Але як важно нам пробратися, перейти той бар'єр, пробратися до Ісуса Христа, той, який є сильний нам допомагати. І написано, коли вони спустили нього до Христа, то Ісус, побачивши їхню віру, Він сказав, сину, прощаються тобі гріхи. Можливо, цей розслаблений думав, що Ісус каже, вставай, іди, будь здоровий. Але я б хотів би звернути увагу. Ісус Христос, Він найперше звернув на духовний стан цього чоловіка. Він сказав, прощаються тобі гріхи твої. Але ми бачимо, там сиділи ті люди, і вони роздумали, на що Він таке говорить. Тільки сам Божий Син може прощати гріхи. І ми далі читали, що він каже, що легше сказати, гріхи відпускаються тобі, чи сказати розслабленому, встань і ходи. Але написано, але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи. Дорогі брати і сестри, кров Ісуса Христа, як я нагадував,
вона має силу очищати наші гріхи. І тоді, коли Ісус ходив по землі, Він ісцеляв хворих і ісцеляв духовний стан людей, які були на землі, очищав їхні гріхи. А ми живемо в той час, коли Господь післав Духа Свого Святого, але ми знаємо, що Він постраждав і Він кров свою пролив, щоби також наші, твої і мої гріхи очищати від всякого гріха наше життя. Нехай нам Господь допоможе укріпити нашу віру, щоб ми дійсно підходили до Нього. І коли ми беремо цей кусочок хліба, беремо цю чашу в наші руки, щоб ми знали, щоб ми вірували те, що Господь, Він той самий, який був тоді, коли Він прощав гріхи людям, Він сьогодні прощає і наші гріхи, коли ми схиляємося перед Ним, коли ми смираємося і коли ми віримо, що Він той, який прощає. І друге місце, я читаю це Євангеліє від Івана, 5 розділ із 1 вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та видаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інші улазить. Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була». Також одне чудо, яке зробив Ісус Христос, коли Він був на цій землі. Але хотів би я звернути увагу із цього місця на четвертий вірш і кінець цього вірша. Той здоровим ставав, коли вода порушена, хоч би яку мав би хворобу. Хоча б яка би хвороба там, хоча б який там чоловік був, з якою хворобою, хто перший би вскочив, той був здоровий. І ми бачимо, що цей чоловік 38 років, написано, він був там, у тій купальні в Ефезді. І коли вода порушена, він думав: ось, можливо, я перший вскочу і буду здоровим. Але кожного разу він каже, що хтось переді мною вскочив. І не було того чоловіка, який поміг би тому чоловіку хворому. Але я думаю, що цей хромий, можливо, ожидав того дня, коли він перше вскочить. Але він не ожидав того, що одного дня Ісусові ноги вступлять в те місце, в ту купальню, там, де він перебував. І підходить до нього і каже: «Хочеш ти бути здоровим?» І він каже: «Господи, немає того чоловіка, якби мене пихнув ту воду». Але Ісус сказав слово, і він став здоровий, сказав: «Візьми ложе своє та йди». Дорогі брати і сестри, написано: «Хоч би яку мав би хворобу, той би був здоровим». І кров Ісуса Христа, як я казав, вона має сьогодні владу очищати від гріха і зціляти нас від всякої хвороби. Я б сказав би, що на наш час це Ефеса, це є Голгофа, там, де Ісус постраждав за нас, там, де Він пролив свою кров, і Його кров вона є сильна сьогодні зціляти від всякої хвороби, яка б то не була. Але наша віра потрібна бути, наша віра потрібна умножитися, щоб наша віра була великою, вірити в те, що кров Ісуса Христа вона сильна є зціляти. Дорогі брати і сестри, нехай нам Господь допоможе в нашому житті. Коли ми схиляємо наші коліна, коли ми молимося за нужди народу Божого, вірити в те і носити бремена один одного, і вірити, що Ісус, Він може зціляти хворих. Це свідчення, яке сьогодні говорили, це нам нехай буде підкріпленням, що Господь, Він зціляє хворих, якої то хвороби би не було. Хоча врачі відказуються робити щось і кажуть: «Нехай ви самі щось робіть». Але, дорогі брати і сестри, давайте ми покладемо нашу віру нашого Господа, щоб і надалі в нашому житті ми знали, що кров Ісуса Христа, вона очищає нас від всякого гріха і омиває нас
Отже, від всякого гріха ісцеляє нас, від всякої хвороби. Та як він ісцелив цього розслабленого, як він ісцелив цього хворого в Ефезді. Дорогі брати і сестри, нам важливо сьогодні йти на Голгофу, там, де пролилася святая кров. Там вона має силу ісцеляти і наші недуги. Нехай нам Господь цьому допоможе в нашому житті, щоб ми дійсно знали, впевнені були в тому, що Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і поніс на древо. І наші болезні Він являє милість над нами. А нехай Богу буде слава. Амінь.
зараз сестра Люба вірш, і після вірша Джуліана та Денис будуть співати пісню. Хочу рассказать вірш «Спаситель». Ты висишь, пригвождённый на древе, мой Господь и Спаситель Христос. Сколько ран на измученном теле ты от римских плетей перенёс. Предназначен ты был на мучения, кровью наши грехи искупить. Непокорное Богу творенье, жертвой крестною вновь возвратить. Ты святой, без пятна и порока, наказание мира несешь. И за то, что толпа так жестока, ты простишь и за грех их умрешь. Крест Голгофский, страдания, казни, струйкой алой текла с древа кровь, а в кругу фарисейском шел праздник, растоптавших святую любовь. Посмеялась над Богом творенье, не смолкает тот смех и сейчас, но Творца неземное терпенье миру милость являет не раз. Тот, кто дал пригвоздить свои руки, сделал это для грешных людей. Здесь не нужно особой науки, чтоб понять нам царя всех царей. Он висел, пригвожденный на древе, дабы в мире царила любовь. И к Творцу, приходящим по вере, дать свободу от грешных оков. Аминь. Над свежей башней жай баранка дверь. Мой дивный Бог, хвала Тебе и слава, честь имени святому Твоему. О, слава, честь, осана, аллилуйя! Ты вечный Бог, Спаситель мой Отец. О, слава, честь, осана, аллилуйя! Ты вечный Бог, Спаситель мой Отец. Весны дыхание жизни пробуждения и прерви с первых солнечных лучей. И звонкий лес, и ветра шепот нежный, и под окном душится сирень. Мой дивный Бог, хвала Тебе и слава, честь имени святому Твоему. О, слава, честь, осана, аллилуйя! Ты вечный Бог, Спаситель мой Отец. О, слава, честь, осана, аллилуйя! Ты вечный Бог, Спаситель мой Отец.
Осана, аллилуйя, ты вечный Бог, спаситель, мой отец. О, слава, честь, Осана, аллилуйя, ты вечный Бог, спаситель, мой отец. Мой дивный Бог, хвала тебе и слава, честь имени святому твоему. О, слава, честь, Осана, аллилуйя, ты вечный Бог, спаситель, мой отец. О, слава, честь, Осана, аллилуйя, ты вечный Бог, спаситель, мой отец. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри! Прекрасним псалом проспівали хористи. Хочу бачити я місто золоте, там, де сам Господь утре сльозу з очей, там, де не буде горя і розлуки. Ви знаєте, коли Іоанн, будучи на острові Патмосі, безлюдному острові, куди його заключили, щоб, можливо, там, щоб помирав, але коли Іоанн побачив це місце, я побачив нове небо і нову землю, на яких панує правда. І виписує він за це прекрасне місто золоте, Новий Єрусалим, де вулиця чисто золота, а 12 воріт – це 12 жемчужин. І коли Іоанн був там на острові Патмосі, я був в дусі в День Воскресному, тобто був в піднятому дусі, він був в настрої на тому безлюдному острові. І по правді Іоанн радувався. Чому? Тому що Господь був з ним. І сьогодні ми вже чули, брат Коля нагадував, коли він там побачив Господа в силі і в славі своїй, то впав як мертвий перед ним. Але Господь поклав на нього праву руку і сказав: «Я не бійся. Я той самий, я був мертвий, а сьогодні живий. І живий на віки вічні». Дорогі мої, наш Господь сьогодні є з нами. І я вірю, що прийде той час, коли ми побачимо це місто золоте. І нас це радує, нас це тішить. Ми маємо надію на те, що прийде такий час, коли ми скажемо землі: «Земля, прощай, я йду домой, де мир, блаженство і покой». Тому що ця земля – це короткочасне місце, де ми живемо оцих 70 прибільші крепості 80 років. Але саме основне наше життя – це третій етап життя, вічне життя в небесах. І на цій землі Бог нам дав цей час приготуватись до вічності. І як важливо нам сьогодні правильно приготуватися, щоб війти в прекрасне місто брамами. Дорогі мої брати і сестри, я не раз люблю казати, ми є щасливі люди, що ми маємо надію на вічне життя, що ми маємо надію на життя в цьому прекрасному місті і золотому. А люди в цьому світі цієї надії не мають. Все, що не мають, то тільки на цій землі, і на тому все. А ми маємо ще в вічності. Ми маємо сьогодні преимущество перед людьми невіруючими цим світом дати тим, що коли буває горе, якась біда, нещастя, хвороба, ми йдемо до Господа, і Він відповідає нам на молитви наші. І сьогодні це свідоцтво, яке розказала сестра Ліля, вона торкається серця нашого. Я пам'ятаю, коли я приїхав в Господа, Ліля тримає це дитятко на руках і плаче. Так, Ліля, не плач, є сильний Бог, який може встановити здоров'я для твого синочка. І Господь це зробив. Церква дорога, ще раз, коли ми маємо преимущество, молодь, дорога, діти дорогі, тримайтеся Господа іскренним серцем. Не дивіться на цей світ, як вони сьогодні радуються, як вони тішаться вроді то, але це короткочасна радість. Але там, в вічності, в небесах, є радость неземна, радость вічна, радость скоротечна в мірі сім, на горі ненастя ждет потом, но радость безконечна, в небі буде вічно, но при условии, єсть ми в союзі со Христом. І тому тримайтеся Господа, дорога молодь, дорогі дітки, тримайтеся Господа, любіть Бога, ідіть за Господом, і прийде той час, коли ви побачите це прекрасне місто, яке співали, золоте місто, але при условии, якщо будемо вірні Богові, і будемо йти за Господом. Ви знаєте, сьогодні я маю час трохи для проповіді, тому що дні, які пройшли, свята Трійця, сошестя Святого Духа, не було можливості проповідувати. І сьогодні я бажаю говорити проповіді на тему дії Духа Святого. Що робить Святий Дух? Які його дії на цій землі? Для чого Господь послав Святого Духа? Який обіцяв свій час своїм ученикам, що я пішлю для вас. І що Дух Святий сьогодні робить? І особливо таке питання, непросте, сложне питання. Якось на роботі мені Вітя Мироню каже: «Брат Саша, пройшло зібрань багато. Багато проповідей було, але ніхто не торкнувся. А що значить хулана Святого Духа? Є ж написано, каже, що хулана Духа за не прощається ні в цьому, ні в майбутньому світі». І ми сьогодні торкнемося цього питання. І тому я читаю три місця з Божого Слова. Євангелія Іоанна, 16 розділ, і 7 вірша. Даже давайте 6-го. «Но от того, что я сказал вам, это печаль исполнило сердце ваше». А що Христос сказав? А Христос сказав про те, що Він оставить учнів, що Він піде на небеса. І коли вони це почули, печаль, яка исполнило серце їхнє. Но далі Христос починає їх утішати, успокаювати і говорить такі слова: «Но я істину говорю вам, лучше для вас, щоб я пошел. Ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. И он, пришедший, обличит мир о грехе и о правде и о суде. О грехе, что не верует в меня. О правде, что я иду к отцу моему, и уже не увидите меня. О суде же,
что князь мира сего осужден. Еще много имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть мое, потому я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам». Друге місце Євангелиста Матфія, читає 12 розділ з 31 вірша. «Поэтому говорю вам, всякий грех і хула проститься людям, а хула на Духа Святого не проститься людям. Если кто скажет слово на Сына Человеческого, проститься ему. Если же кто скажет на Духа Святого, не проститься ему. Ни в этом веке, ни в будущем». І ще одне місце Пісня, перше Пісня Іоанна, 5 розділ і 14 вірша. «І от какое дерзновение имеем мы к нему, что когда просим чего по воле его, он слушает нас. А когда мы знаем, что он слушает нас, во всем, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от него». И особливо заостряю увагу на ці вірші, слухайте уважно. «Если кто видит брата своего, согрешающего грехом не к смерти, то пусть молится, и Бог даст ему жизнь, то есть согрешающему грехом не к смерти. Есть грех к смерти, не о том говорит, чтобы он молился. Всякая неправда есть грех, но есть грех не к смерти. Мы знаем, что всякий, рожденный от Бога, не грешит, но рожденный от Бога хранит себя, и лукавый не прикасается к нему». Ми знаємо, що ми від Бога і що весь мир лежить во злі. Брати мої, дорогі сестри, ви знаєте, ученикам було незрозуміло, коли Ісус Христос їм казав, що вам буде краще, коли я піду. Бо якщо я не піду, то Дух Святий не прийде до вас. Ви знаєте, був період Отця, коли Отець Небесний, можна сказати, працював на землі через пророків, через царів, через священників. Так, і тоді Дух Святий теж працював. І Дух Святий, ми читаємо, сходив на апост, на пророків, сходив на царів, на священників і на суддей. Ми читаємо за Самсона, що на ньому почував Дух Божий. Але це временами, каже. І дивенько на встречу виходить йому лев, і сошов на нього Дух Господень, і він взяв льва і розрізав, як козленка. Був той другий момент, коли Біблія каже, сошов на нього Дух Господень, на Самсона, і він взяв ворота, ви знаєте, городські, подняв їх на плечі, місце, яка з усіма засовами, і виніс на високу гору. Дух Божий сходив. Сошов Дух Господня Самсона, і він взяв ослінну челюсть і отримав велику перемогу над філістимлянами. Убив толпу, потім дві толпи. Убив тисячу чоловік. Сходив Дух Божий. Коли Дух Божий сходив на Давида, в нього приходила сміливість, ревність, і він гнався за львом і медведем. Ні, не був Давид настільки вже сильний, не був такий вже шустрий, що не міг вбивати льва і медведя. Але я вірю, що Дух Божий прибував на ньому. Господь був з ним. В Старому Заповіті Дух Божий теж діяв, але це був в загальному період Отця. Ви знаєте, Дух Святий приймав участь тоді, коли Господь, Отець Небесний, созидав Вселенною. Ми читаємо, Господь Отець Небесний совєтувався, каже, сотворим чоловіка. З кимось говорив, Трійця Небесна приймала участь в сотворенні цього світу і всієї Вселенної. І Біблія каже, і Дух Божий носився над водою. Ви знаєте, Дух Святий завжди був, і Син Божий був, але це був особливий період Отця, коли Отець Небесний через Мойсея дав закон для Ізраїля. Коли Господь, Отець Небесний, говорив через пророків і вів Ізраїля через пустиню. Прийшов той період, коли Син Божий остав у хорі ангелів, славу неба, прийшов на цю землю. І цих 33 роки Ісус Христос був на землі. А 3,5 роки було особливе його служення. Це був період Сина. Так, Син Божий і раніше творив, і раніше був. Але це був особливий період, коли він звершав справу свою на цій землі. Коли він спасав грішників, коли він стояв хворих, коли проповідував Слово Боже, коли він виконав Слово Боже. Яке записано, каже Христос, взяв пророка Ісаї книгу, розкрив і став читати. Оце була його місія. Дух Господній на мені, ібо Господь помазав мене благовествувати нищим,
послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение и отпустить измученных на свободу. Це була самая главная миссия Христа на цій землі, щоб людей спасати, щоб людей приготовити до вічності. Але потом Христос вознісся на небеса, а ученикам пообіцяв: коли я отойду від вас, не печальтеся, не переживайте, я пішлю вам Святого Духа. І оце вже почти 2000 років, як на землі працює Святий Дух. Як Отець Небесний поручив Святому Духові працювати на землі, трудитися між людьми. І саме основна його задача – це опять же вести людей до Христа. Ви знаєте, Дух Святий, я записав 20 основних, можна сказати, дій, що робить Дух Святий на цій землі. Перше всього, це Дух Святий дає життя, він творить. Я вже нагадував Битіє, як Дух Божий носився над водою. Він відкриває тайни Божі, Святий Дух. Він святкує за Христа, відкриває майбутнє, вдохновляє пророків, назначає каре на діло священнослужителя, священнослужіння і вибирає і посилає служителів. Пам'ятаєте в діях святих апостолів, каре, коли там браті були зібрані, каре, постились і молилися, Дух Святий сказав: відділіть мені Варнаву і Савла на діло служення. І він посилав. Хотів Павел йти в одне місце, каже, Дух Святий мене не допускав. Кажуть, в друге місце йти, Дух Святий не допускав мене. А потім, дивіться, Господь діяв через Святого Духа. Являється відєння Павлові, що являється македонянин, і каже, прийдіть, поможіть нам. І ми зрозуміли, Господь направляє нас в Македонію. Тобто Дух Святий вибирав служителів, видвігав, назначав і послав їх на труд. І керував ними. Це була робота Святого Духа. Дух Святий дає силу творити чудеса. Ви знаєте, не могли б апостоли творити чудеса, якби Дух Святий так не діяв в той час. Ви знаєте, коли апостоли отримали дар Святого Духа, і ми читаємо, Петро з Іоанном йдуть в час молитви 9 в храм. Сидить хромий біля красних дверей. Не один день він там сидів. Біблія каже, що його приносили і садили там постійно. Але в цей момент апостол Петро глянув на нього, і він просить милостині. Але Петро каже, срібла і золота в мене немає. А що ж ти маєш? А я маю силу Святого Духа. Дух Святий творить чудеса. Він каже, те, що я маю, ти даю. В ім'я Ісуса Христа вставай і ходи. Взяв його за праву руку, підняв, і він став пригати і славити Господа. І Біблія каже, собрались і в притворі Соломонову. І дивились на апостолів, як будь-то вони своєю силою це творили. Але апостол Петро каже, що ви на нас дивитеся? Що ви дивуєтеся, як будь-то ми своєю силою це творили? Ні, каже, ім'ям нашого Господа Христа Ісуса. Це те, що робив Святий Дух. І в ім'я Ісуса Христа творилися чудеса. І дуже багато ми читаємо, творились чудеса. Христос обіцяв, що ученикам казав, коли я піду від вас, діла, які я творю, ви сотворите. І навіть більше цих сотворите. І апостоли творили. Не тому, що вони були якісь особливі люди, а тому, що наповнені були Святим Духом. Тому що Господь був з ними. Тому що на землі, я би сказав, не тільки дії святих апостолів, а це були дії Святого Духа через апостолів. І Дух Святий діяв. Біблія приносить така больних, щоб тільки тінь проходящого Петра осініла, яка отримала ісцілення. Брали капулатки, опоясання Павлика, ложили на хворих і отримали ісцілення. Чудеса творив Святий Дух. І сьогодні Дух Святий не змінився. Він творить теж і чудеса. Дух Святий дає силу творити чудеса. Звершує нове народження. Пам'ятаєте, коли в свій час Нікодім прийшов до Христа і каже, ми знаємо, що ти учитель благий, пришедший від Бога, тому що таких чудес, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо з ним не буде Бог. А Христос каже, Нікодім, а я говорю, тебе должно родиться свыше. Хто не родиться свыше, не увидить Царства Небесного. І Нікодім не розуміє, що це значить. Невже я, як старий чоловік, можу війти в утробу матері, щоб знову родитися? Але Христос починає об'яснювати. Тобі должно родитися від води і духа. Від Слова Божого, від Святого Духа. Від Духа Святого нове народження. Коли людина слухає Боже Слово, і коли торкається Святий Дух, ви знаєте, стає народження згори. Людина перерождається, получає новий характер, нове серце. Каже Господь, я візьму в їх каменя серце, а дам їм плотяне серце. Це робить Святий Дух. Тобто людей перерождає, народжується заново. Дає життя духовне. І ми читаємо Римлянам
8 розділ, я не буду його цитирувати. Проницає все, каже, даже глубини Божі, каже апостол Павел, проницає. Научає всьому, наставляє і водить, і зобличає во грехи, производить розкаяння, Дух Святий, производить віру, освящає, утішає. Ви знаєте, я хотів би чуть-чуть зупинитися на утішенні. Так, як Святий Дух може утішити, ніхто так не утішить. Да, він працював у старому заповіті. Я вірю, що Дух Святий тоді мав доступ до людей, але не в такій мірі, як сьогодні, коли ми живемо в період Святого Духа. Коли Отець Небесний поручив Святому Духу і пішов на землю, і Дух Святий працює. Я розумію, що Іова якраз Господь через Дух Святий утішав. Не можна було пережити людині, щоб 10 грубів було в домі, а Іова сказав, Бог дав, Бог і взяв. Хай буде ім'я Господнє благословенне. І прославу Господа, і розумів, що Господь з ним. І казав, а я знаю, і Скупитель мій жив. Ви знаєте, коли не раз християни розказують на цій землі, уже в наші часи, переживали велику скорб. Приходили браття, приходили друзі, родичі, утішали, говорили добре слово, були рядом. Але ви знаєте, нічого не помагало. Але коли ставали на коліна, звершали молитву, наповняв Святий Дух, приходило успокоєння, десь приходило просто спокій на серце. Це робить Святий Дух. Він утішає, бо написано, він є Дух утішитель, утішає, дає правду, мир і радість. Апостол Павло каже, бо царство Боже не піще питьо, но праведність, мир і радость во Святом Духі. Це приходить від Святого Духа і производить надежду. І созидає церкву, і готує її для восхищення. Я хотів би трошки на цьому зупинитися. Саме основне робота Святого Духа – це приготовити нас для восхищення, церкву, невесту Христа. Прийде час, коли Христос зійде на облака, і там буде зустріча з церквою, з невестою. Я вірю, що Дух Святий підніме її і приведе на облака до Ісуса Христа. А потім Христос візьме невесту і приведе до Отця Небесного в небеса. І це робить Святий Дух. Сьогодні підготовлює невесту. І дано їй время. Сьогодні нам даний час, церква дорога. Бог дав нам час. Облегся вісон чистий і світлий. Вісон же є праведність святих. Ви знаєте, коли Дух Святий торкається серця, він робить переміну внутрі. І по правді людина сама не може просто так покаятися. Ми не раз задаємося питання. Людина вже на одрі болезні. Смерть дивиться в очі. Вроді ж нічого не тіряєш. І убіждають його. Пам'ятаю, розказував, що Ігорка, який в нас бував, молився за свого брата старшого, брате дорогий, ти вже помираєш, смерть дивиться в очі, покайся, прийми Христа в своє серце і спасенний будеш. І не хоче приймати. Чому? А тому що, якщо Дух Святий не почне працювати в людині, не почне його кликати, не почне робити свою переміну внутрі, сама людина не покається. Ви знаєте, не покається. І тому це робить Святий Дух. Ми читаємо в дні апостолів, в дні, коли Дух Святий зійшов на апостолів, то люди по-різному говорили, казали, вони напили сладкого вина. Але коли Петро встав серед 12 і почав говорити своє слово, і почав говорити проповідь, і облічительну проповідь говорив, кажеться, якби таку облічительну сьогодні говорили, люди не прийняли б. Але люди умиліли серцем і сказали Петру і проч апостол, може, браття, а що нам делать, щоб спастись? Це робить Святий Дух. Він умиляє серце, він торкається серця, Слово Боже і Дух Святий. Коли оці дві струї, за які написано в Єзекіїлі, входить, куди входить, все оживає. І ми читаємо, в той день приснилось до церкви душ около 3000. Покаялось людей. Це робить Святий Дух. Ви знаєте, Дух Святий сьогодні веде людей до покаяння. І дуже важливо, щоб нам дати свободу, простор Святому Духу. Видаєте, Дух Святий дуже нежно стукає в наше серце, каже. І так, як Христос каже, в Пістані ми читаємо до Єфеської церкви, «Сє стою у двері, Лаодикійської церкви, «Сє стою у двері і стучу, єсть хто услышить голос мой, і отворю двір, войду к нему, і буду вечеря з ним, і он со мною». Ви знаєте, цей стук буває такий нежний, це робить Святий Дух. Так люди сьогодні святкували, я знала, що це Дух Святий наповняє моє серце, і мені святкує про те, що ручки будуть працювати. Дивлюсь, вроді, що не працюють, але внутрі десь там, я знаю, я чувствую, я уверена, що будуть працювати. Це робить Святий Дух. Він побуждає наше серце. Він дає нам віру, умножає віру. Біблія говорить про те, що любов наше серце зливається Святим Духом. Ви чуєте?
Коли Дух Святий, то є любов появляється. Людина починає любити Господа, любити людей. Чому ми читаємо, казав Христос, ніхто не прийде до мене, якщо його не покличе Отець мій Небесний. І ми не раз дивуємося, люди чому не каються? Чому до Господа йдуть? Слово Боже проповідується. Уже люди бачать, що вже нема другого виходу. Вже скоро смерть дивиться в очі, а люди не каються. Чому? Тому що має працювати. Перше – це Дух Святий. Господь через Святий Дух торкається. І друге – людина має відкрити своє серце. Ви знаєте, має бути двостороннє. Ми маємо відкрити своє серце для Господа. Ми маємо прийти до Господа. Приходящий ко мені, каже Господь, я не зганю вон. А друге, Господь кличе. Господь кличе. Господь стукає серце. Господь робить переміну внутрі. І людина тоді кається. Я хотів би трошки зупинитися. Хвала на Духа Святого, казав Христос. Не проститься ні в цьому, ні в будущому віці. І можливо, хтось переживає, Господі, а чи я часто не похвалив Святого Духа? Ви знаєте, читаємо за Савла, він гнав християн. Біблія говорить про те, що він сам святкує, яка я заставляв хвалити ім'я Господнє, о, християн, яка влачівка їх в тюрми касадив, яка давав голос свій тоді, коли вбивали християн, все робив. Але в одному своєму писанні апостол Павло каже про те, що йому все було прощено. Господь милість уявив. Чому? Він не похвалив Святого Духа. Чому? Тому що робив це невідяні. Дивіться, каже так, Слово Боже. 1 Тимофія 1, 12, 13. «Меня, который прежде был хулителем и гонителем и обидчиком, но помилован, потому что так поступал по невідянию, в неверії». Ви чуєте, просто невідяння було, не розумів того Павел. Думав, ревність була, що він тим Богу служить. І там Господь простив йому все. Але коли людина сознательно це робить, видаєте, Дух Святий не похвалить той, хто не розуміє взагалі Господа, не знає Бога, хто не знає Святого Духа, той не може похвалити. Він просто може різні гріхи творити. Але коли йде до Господа, коли кається, коли смиряється, коли йому Господь відкривається, коли його Господь зупиняє, Господь є прощення. Але може похвалити той, хто знав Господа, хто знає милість Божу, хто знає благодать Божу, кому Господь відкрився, а він каже, оставляє Господа, не кається. І взагалі, ми читаємо, я вже читав пісня Іоанна, де каже апостол Іоанн, не о тих, говорю, щоб ви молилися, які каже, согрішили гріхом к смерті. Гріхом к смерті согрішає той, хто не кається, хто просто твергає Сина Божого, каже. Хоча ми маємо право молитися, каже, Господь, зупини таку людину. Боже, врозуми таку людину. Ми не знаємо до кінця, наскільки він вже похвалив ім'я Господнє. І тому ми молимося завжди. Особливо коли з наших родичів або з близьких. І ми цим не нарушаємо. Але в Божих очах Бог знає. Дійсно, кому дати покаяння, а кому Бог не дає просто вже покаяння. Коли людина отвергає дійсно Сина Божого, апостол Павел говорить за себе, що він робив це в невідянні. І в невір'ї. Тобто закликані духовні глаза були. І там він це робив. Але коли Христос його зупинив на дорозі в Дамас, і сказав, Савл, Савл, чого ти гониш мене? А він каже, хто ти, Господи? А я Ісус, який ти гониш. А що мені повеліш робити? Іди в Дамас, і тобі буде сказано, що робити. І Павло міняється зовсім. І Господь посилає Ананію, і каже, Ананія, піди, там Савл, каже, мій каже, вже молиться. Ананія каже, Господи, ми ж чули за нього, скільки зла він зробив. Скільки він в тюрми садив, Господь каже, мій ізбраний сосуд, я йому ще покажу, скільки він може пострадати за мене. Чому? Йому відкрився Господь, йому все простив і зробив його великим апостолом язичників. Чому? Тому що Павел робив це в невідянні. Дивіться місце писання євреїв, 6 розділ і з 4 вірша. Це особливе місце. Люди, які знали Бога, які мали глибоке пізнання, які все отримали від Господа, а потім отвергають Господа, для таких уже не залишається жертви за гріх. Таким немає прощення. Оце якраз є хвала на Святого Духа. Дивіться, каже так, 6 розділ. Ібо невозможно, 4 вірша, однажды просвященных и вкусивших дара небесного, и соделавшихся причастниками Духа Святого, и вкусивших благого глагола Божия и сил будущего века, и отпавших опять обновлять покаянием, когда они снова распинают себе Сына Божьего и ругаются Ему. Вы чуете, кого таких людей невозможно обновлять покаянием.
коли вони, каже, все знали. Бог їм дав велику милість, велику благодать свою, а вони прийнібрегли, а вони потоптали. Просто Господь більше не дає їм покаяння. І далі каже так. Земля, півшая многократно, сходящий на нее дощ, и произвращающая злак, полезный тем, для которых и возделывается, получает благословение от Бога. А произвращающая тернии и волчицы негодна и близка к проклятию, которое конец сожжения. Значит, земля, то есть почва наша сердечна, яка принимает все необходимо от Господа дощ, и произрозный прекрасный злак дає плоды хорошие, благословенна Господом. А та, яка приносить терни, а та, яка Господь є все, посилає дощ, являє милость, являє славу свою Господь в житті людини. А людина производить тільки терни, а людина далі грішить, а людина скриває гріх і в ньому не кається. Оце якраз є гріх смерті. Хоча ще раз скажу, ми не можемо другий раз оприділити, та людина вже совершила гріхом смерті чи ні. Сам Бог знає. Але ще раз скажу, Господь не дає просто покаяння людині. Я колись же нагадував, це взято із життя. У мене була та брошурка, не знаю, комусь я віддав. «Последній глоток холодної води». Описується за одну молоду дівчину, яка була в собранні на евангелізації. Вона слухала Боже Слово, Дух Божий працював там на зібранні. І Дух Божий торкався її серця. І вона просто плакала, готова була вийти наперед. Але подивилася свого батька, який стояв збоку, каже, і так строго глянув на неї. І в той час вона не вийшла покаяння. Коли вони прийшли додому, то батько визвав її і каже, Марія, прийди сюди, я маю з тобою поговорити. І сказав, Марія, я наблюдав за тобою, коли була там на евангелізації, на тому собранні, я бачу, як ти плакала, я думав, що ти вийдеш наперед, пам'ятай, Марія, якщо ти вийдеш наперед, я пройду, каже, якщо мені треба пройти через кров, я підніму тебе звідти, я виберу, заберу тебе звідти, ти не маєш права цього робити, я запрещаю тобі. І знаєте, що вона зробила? Вона, каже, зайшла в свою кімнату. Закрила за собою двері, встала і стала молитися. Дух Святий, не торкайся більше мого серця. Мені тато так сказав, я більше не вийду до покаяння. Я не хочу, щоб ти більше мене торкався мого серця. Вона розуміла це, сознательно зробила і відреклась від Господа. Знаєте, пише, каже, що це каже, очевидце описує. Не пройшло багато часу. І п'ять, каже, слідуюча неділя, через тиждень, знову євангелізація. Знову прийшла Марія туди з своєю подружкою, стояли збоку. Але цей раз же Дух Святий їх не торкався. Вони стояли і улибалися, і вона улибалася. І батько глянув, каже, і сказав своєму другу, дивись, яка на мою дочку, каже, дивись, яка її реакція. Вчора, каже, я її строго пригрозив, що вона не має права виходити на покаяння. І батько, яка реакція? Вона ніколи не вийде. Вона знає, що я, каже, слов на вітер не бросаю. І вона, не пройшло багато часу, і ця Марія заболіла. І захворіла так тяжко, що батько став в тривозі. Позвав свого знайомого доктора, каже, який йому був дуже хороший приятель. І цей доктор обслідував і сказав, друже, ти завжди був чесний для мене. І я, каже, буду чесний для тебе. Я не хочу тобі нічого скривати. Я хочу тобі сказати одне. Твоя дочка помре. Їй вже ніхто не допоможе. Батько просить, як так, каже, поможи. Ні, каже, все, каже, її життя догоряє. Каже, доктор нічого не об'ясняв, каже, що за хвороба. Але з кожним часом його життя догоряло. І ця ж сама Марія звертається до батька, каже, батько мій, мої ноги вже, каже, скользять прямо в вогонь. Каже, я йду прямо в ад, я йду в таке місце, де ніколи не буде води. Прийди, каже, до старого колодця нашого і принеси мені хоч каплю води, бо мої губи пересихають, каже, я йду в те місце, де не буде води. Батько пішов до того колодця, приніс їй води, і вона жадними глотками стала пити. Вона оп'ять, каже, батько мій, підніми мене вище, тому що мої ноги скользять. Мої ноги опускаються в ад, мої ноги вже горять, каже, батько, підніми мене і піди до старого колодця, принеси мені ще води. Коли батько пішов, каже, вернувши назад, Марія вже була мертва. І далі цей каже авторка, я не бачу, каже, такого розпачу, такого плачу, такого ридання, розкаяння, як в той домі, каже, стояв на колінах батько, мати, його брат, каже, і не пам'ятаю, хто ще, які ридали і плакали, і просили прощення Господа. Але для Марії вже прощення не було. Тому що вона відріклась від Господа. Хоча батько її просив, Марія, кайся тепер, кайся, йди до Бога. Давай, ми будемо разом каятися. А вона каже, тату, мені більш покаяння нема. Я не можу покаятися, все. А в той вечір, каже, я закрила кімнату, я відріклась від Бога. Я сказав, Дух Святий, не торкайся більше мене. І мені більше покаяння нема. І так, каже, вона відійшла в вічність. Ви знаєте, Господь дає завжди покаяння тим, хто кається. Але тим, хто сознає. Ми читаємо Ананія Сапфіру, і вроді не щось велике, неправду сказали.
те, що було їхнє, правда? І мали право на нього. Продали землю, половину оставили для себе, а половину, величезну суму, принесли до них апостолів. Але саме основне, вони зробили це лукаво. Вони схитрували, вони неправду сказали Святому Духу. І коли Петро ще перепитав їх, оце шанс тобі дається, Бог дає час для покаяння, каже Ананія, чи за таку суму ви продали цю землю? Ананія каже, так, за такую. І він далі каже Петро, зачем ти, каже, допустив сатані, вложить в серце твоє мисль, солгай Духу Святому. І Ананія падає мертвий. Чомусь Бог не дав покаяння, каже, Господи, ну дай йому ще один шанс. Хай Петро облічить його, але ні, чомусь Бог не давав йому шанса. Після того, через деякий час, приходить жінка. І Петро звертається до неї, каже, Сафіра, чи за таку суму продали ви землю? А вона каже, так, за таку. І каже, зачем ви, каже, договорилися іскусити Святого Духа? От входять, каже, погрібаючи твого мужа, і тебе винесуть. І вона падає мертвою. Бог не дав покаяння. Видаєте, людина, яка скриває свій гріх, оце є гріх смерті. Любий гріх – неправда. Але якщо людина не кається, якщо скриває в собі, і потім помре, буде не спасенна. Але людина, коли кається, коли йде до Бога, хоча согрішили гріхом блуда, але смиряються перед Богом, але кається, кажуть, Боже, прости, я согрішив, я є грішник, але я йду до Тебе, не втікаю від Тебе, але біжу до Тебе, не ховаюся, як в свій час Адам ховався від Бога. А Бог питає, Адам, де ти? Шукає грішника. Церква дорога, і коли ми йдемо до Бога, і коли ми чесні, як я люблю нагадувати оцю притчу, коли Христос, дві людини війшли в храм помолитися, фарисей і митер. І фарисей молився, дякую тебе, Боже, що я не такий, як прочі люди, обідчики, грабітні, прелюбодії, і не такий, як цей митер. А митерка біє себе в грудь і казав, Господи, будь милостив ко мені грешнику. Христос каже, цей митер пішов більше оправданий. Чому? Осудив себе. Ви знаєте, Біблія говорить про те, що Господь готовий прощати всякого грішника, але тоді, коли кається, коли смиряється перед Богом, коли сповідується перед Господом. Але скриваючи свої преступлення, не буде мати успіха. Той, хто скриває свій гріх, той, хто скриває своє беззаконня, ви знаєте, гріх давністю не покривається. Приходять роки, але він остається. Єдине, що треба, це в ньому покаятися. Це сказати, Господи, Ісус, прости мене. Це, щоб Дух Святий підвів тебе до Голгофи. Це його робота. І там на Голгофі глянути хрест Голгофський, подібно як путешествие пілігріма, оцей християнин, в якого було велике бремя за спиною, ноша. Я понімаю, що ноша тяготила, вона його мучила. Але він старався з усіх сил піднятися на Голгофу. І коли він зглянув на хрест, каже, ця ноша оборвалася, впала. Прийшла свобода. Наша задача, Святий Дух веде нас на Голгофу, веде до Ісуса. І наша задача вірою зглянути Христа, і щоб кров Христа, яка падала за тебе і за мене, впала на тебе і очищає нас від всякої гріха. Но при условии, если мы ходим во свете, сегодня мы речули, подобно как он во свете, не скрываемо, вот так как есть, до Господа йдемо, ничего не ховаємо в собі, а как Боже, прости, тоді ти ніколи не згрішиш гріхом к смерті, ти ніколи не похвалиш ім'я Духа Святого. Чому? Бо ти йдеш до Господа, бо ти каєшся, бо ти смиряєшся, і Господь прощає, так як простив Давіду. Коли я мовчав, каже, кості мої постаріли, но коли я відкрив свій гріх, ти зняв з мене вину гріха моєго, церква дорога, це робота Святого Духа. Дає Дух Святий можливість людині. Міняє серце, торкається серця. Робить, ви знаєте, внутрішню переміну. Плавить серце, людина плавиться. І йде до Господа, і тоді кров Христа очищає нас від всякого гріха. Господь бажає, щоб всі люди спаслися. Знаєте, це Його бажання, це Його воля. Щоб всі люди спаслись і достигли познання істини. Але при основі має бути участь людини. Має бути участь людини. Людина має відкрити своє серце. Людина має сказати, Господь, війди в моє серце. Вселися, Дух Святий, вечеряй зі мною. Людина має признати свій гріх. Людина має сказати, Ісус, я добровольно віддаюся тобі до служення. І тоді Господь прощає, омиває, очищає і благословляє життя наше. І дає вічне життя. Просто, правда, з однієї сторони. З однієї сторони просто. Але з другої сторони, буває непросто, коли серце закрите. Багато юнак, я вже поговорив в понеділок для молоді, який прийшов до Ісуса, і подивився на нього, полюбив його. Каже, що мені зробити добро, щоб наслідувати
життя вічне. Прекрасне питання, правильне питання, животрепещуще питання. Розумів юнак, заповіді всі сповнив, але щось внутрі підказує, а життя вічне ще немає. Але щось ще тормозить. Він розуміє. Знаю заповіді, знаю. І перечисто Христос. Всі їх я виконав від юності. Христос подивився, полюбив. Прекрасний юнак. Прекрасний. Послушний батькам. Почитає цей мать твою, це соблю. Не прелюбодействуй, це не убей, не лжесвідчуй, не обіжай. Все соблю. Така одне тобі не хватає. Оце одне ще розчитайся з ним, і війде царство небесне. Все, що маєш, продай. Роздай бідним. Приходь, слідуй за мною, і будеш мати вічне життя. Я отошов з печалью і не міг розчитатися з тим. Знаєте, може, одне щось не хватає, казав для молоді. Молодь дорога, може, отой телефон, з яким ти не можеш розчитатися. Оце іскушення, яке тобі не дає слухати Біблію, Слово Боже, коли ти сидиш там десь там ззаді, і воно, можливо, тебе не дає війти в царство небесне. Оставте телефон. Не треба глаз виривати, казав Христос. Вирви око, але війде царство Боже без ока. Вирви ту віч, яка не дає тобі спасатися. Вирви той комп'ютер, і користуйся ним тільки тоді, коли треба уроки робити. Але головне – спасатися. Одна тобі не вистачає. І оце одне буває. Людина не може розчитатися, не хоче. Але прийди до Ісуса, розчитайся з тим одним. Незалежно, що вона не є. Яка б це не була гріховна привичка, розчитайся. Поклади у ній Христа, у Голгофи. Господь простий, освободить тобі і дасть вічне життя. Отак вроді просто, правда? Хай Господь благословить нас. І поможе нам Господь дійсно служити Господу, любити Бога, іти за Господом. І Бог буде нас благословляти. І дати простор Святому Духу, щоб Дух Святий працював в нашому серці. Читаю записочки, які поступили. Ми будемо мати нашу останню молитву. Перша об'ява. Для тих, хто їде на весілля в Колорадо, збір біля церкви 5.30, виїзд 6.30 вечора, п.м. Завтра. Завтра в 6 часов буде виїзд від церкви. Будь ласка, зареєструйтеся сьогодні в Вані Петрусь, щоб вас не залишили. Тобто запишіться в Вані Петрусь, хто хоче їхати в Колорадо, на церковному автобусі, я так зрозумів, щоб ви не осталися, значить, на весілля. Прошу молитися за покаяння чоловіка і синів. Буде молитися. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог дав йому жажду до Бога. Батьки просять. Правильна нужда, щоб Бог дав жажду і бажання йти до Бога. Благодарність Господу і церкві за те, що молились за мою племянницю. Вона вже кушає, і все хорошо. Ваш член церкви сестра Свєта, дякую. Будемо дякувати Бога. Брати і сестри, разом з нами просимо подякувати Бога за благополучне народження нашого синочка. Нехай Господь вас благословить. Нехай Господь благословить його життя. Юра і Таня Озоруга. Поздравляємо Юру і Таню Озоруга з тим, що родився синочок. Хай Бог благословить його. І хай він виростає в славу Божу вам на радість. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву. Можливо, не почули, брат Ваня говорить за Ваню Корця. Це його зять, брата Вані. Як я попав в госпіталь, і, можливо, будуть робити операцію серця. Да? Якщо будуть скривати, дійсно, робити операцію, сложну операцію. Будемо молитися, щоб Господь благословив руки врачів. І щоб, якщо будуть робити операцію, щоб операція пройшла успішно. А наш Бог сильний, дати здоров'я і без операції. Ще раз скажу, є на то Божа воля і Боже приділення. Але саме головне, щоб Бог був там, в госпіталі, я був при руках врачів, щоб Господь дав успіх врачам і щоб зробили успішну операцію. Сестра просить за свого сина, який вже в тяжкому стані, щоб Господь явив своїм одним, дав йому хороший переход, щоб саме головне була спасена душа. Буде молитися. Давайте приклонимо коліна, вознесемо нашу гарячу молитву до Господа, молимося.
За зібрання це за слово, то яке живе і діюче, Боже наш. Дякую за прекрасний спів, Боже наш. Дякую тебе за Дух Святий, Господи. За те, що наше серце підсилив Святого Духа, Боже наш. Який нас доставляє, нас вищуває, нас утішає. І саме головне, нас веде, Господи, живота в вічність. Господи, ми тебе дякуємо, Господи, що Дух Святий сьогодні готує невісту для воскрешення. Аллилуйя тебе, Господи. Аллилуйя тебе, Дух Святий. Аллилуйя тебе, Святий. Честь і подяку вічні, Господи наш Бог. Тобі слава, тобі хвала. О, тобі честь і покоління наш Господь, ти достойний слави. Ти достойний хвали від нас, Ісус. Аллилуйя тебе, Господи. Ми щиро подяку на Господи, вічні любові нас полюбив. І повернувся в благодійне, Боже, нас повітрився нам, і ти став до тебе на полюбі, що доброго Господа. І цей час, і ці дурки внесемо до тебе, дорога молитва. Просто тебе милості, Господи, Господи, просимо тебе захистити. Просимо того благословіння, Господи, Ребенка. Я умоляю тебе, Господи, не благослови нас, друзі, Господи, Боже, храни і зроді нас, Ісус. Єсмь дрікори, ти стріляй, Господи, Ребенка, я дякую тебе силу і славу. О, ти є Бог сильний, Господи. Наш дорогий Господь, ми ще раз цей час перед тобою всі стоїмо, Господи, дякую тебе за це зібрання. Дякую тебе за слово, яке живе і діюче, яким ти учиш нас, наставляєш нас. Ми славимо тебе, Господи, за Дух Святий, який ти післав для того, щоб нас утішати, нас наставляти, нас увіщати, щоб нас підбадьорити, Господь, не Бог теж. І сьогодні Дух Святий готує невісту, Господь, церкву твою, Боже, до восхищення. Алілуя тебе, Господь. Сейчас, Ісус, ти обіцяв, що нам буде краще, коли Дух Святий зійде. Боже, тому що Він нас прибуває, Господь, і нас учить, і наставляє. Алілуя тебе, Господь. Ми тебе дякуємо, Господи, за це зібрання, яке дорого для нас. За цю спільність, яку ми маємо, Господь, наш Бог, з нашими друзями. Боже наш, слава тобі, Ісус, за прекрасні співи, Боже наш. О, ми дякуємо тебе, Господи, що ти вічною любові нас полюбив, що ти приготував для нас це прекрасне золоте місто, Господь, за яке сьогодні співали хористи. Алілуя тебе, Господь. Поможи нам дійти, Господь, до цього міста прекрасного, війти в це місто брамами, Ісус, дорогий. Поможи нам вірними тобі остатися до кінця життя. Ніколи не залишати тебе, наш Господь, дорогий. Поможи нам триматися тебе, Господь, щирим серцем, Ісус, дорогий. Я тебе прошу, благослови нас. Благослови твій народ, Господь, та Бог, та всіх присутніх в цьому собранні. І тих, кого немає тут, Господь. Наша молитва до тебе, Господь, за тих, за кого просять близькі і рідні, яких немає в собранні, які не хочуть йти в собрання, Господь, та Бог, які блукають в цьому світі, Боже наш, які п'ють, Господь, цей гріх, як воду. Боже наш, торкнись такових сердець. О, Дух Святий, працюй над ними. Дай їм покаяння, Господь. Візьми це камень на серце, дай плотяне. І наведи, і приведи їх, Господь, до церкви. Щоб вони могли прийти, розкайтись перед тобою, Господь, тобі служити. Господи, Бордеш, наша щира молитва до тебе, Ісус, за тих, які сьогодні не хочуть тобі служити. А ти, Бог, сильний, Господь, та Бог, робити всю роботу над ними. Ісус, дай їм це бажання. Тому що я розумію, Господь, що вони мають прийти, Ісус. А ти побуждаєш. Ніхто не прийде до тебе, Ісус, якщо не прийде Отець Небесний, так ти сказав. О, влічити їх, Господь, та Бог, і дай їм покаяння, Господь, дорогі. Я тебе прошу, Ісус, за хворих, і цих хворих. Являй твою силу і славу. Боже, на сестра заявляє завжди за свого сина. Ісус, якщо ти готовий ще вже до переходу, хай буде твоя воля, але приготуй, щоб він міг війти, Господь, прекрасне небо. О, очисти його, Господь, освятити його, Боже, і приготуй. Боже наш, наша молитва до тебе за Ваню Корця, який попав в госпіталь серцем. Ісус, ти є сильний Бог оздоровити. Але що будуть робити операцію врачі? Дай успіх врачам, Господь, щоб операція пройшла успішно, Господь дорогий. Я прошу тебе, Ісус, дорогий, за сім'ю Озоругів, де родився синочок. Хай цей синочок користає славу для тебе. На радість батьків. Укріпи, Господь, маму і благослови цю молоду сім'ю. Боже наш, наші друзі будуть їхати на Колорадо. Далека дуже дорога, Господь, наша молитва до тебе. Храни в дорозі. Як багато аварій буває на дорозі, Ісус. Але ми тебе щиро просимо, бережи. Бережи, наші друзі, Господь. Коли будуть туди їхати і обрати, Господь. І там весілля це благослови в Колорадо. Нашого брата, Господь, та Ребокти, Руслана, який так багато працював в церкві і далі працює. Боже, благословити його. Наш Господь, дорогий, всі нужди ми несемо до тебе, Господь. Прийми подяку, ти тебе дякує. Страсвіта, дякую, що ти почув молитву народу твого, і сьогодні племянниця вже в кращому состоянні. Слава тобі, Господь. Ми тебе дякуємо разом з Лілією, Господь, яка сьогодні святкувала за свого синочка, якого ти явив милість, Господь,
і зцілив його. Чудо явив Господь. Хай цей синочок її далі виростає повноцінний і здоровий. Славу для тебе, на радість для своїх батьків. Наш Господь, дорогий, я тебе прошу, благословився церкву нашу. Наша гаряча молитва щира за освящення твого народа. Освяти нас, Господь. Ми йдемо до тебе, ми не втікаємо від тебе, не ховаємося, як Адам все час ховався. Але таке, як є, йдемо до тебе і просимо тебе. Прости, Господь. Очисть серце наше, освяти нас, Боже наш. І приготуй до тебе важне служення, відповідальне і благословенне служення. Коли будемо в неділю мати вечерю твою, Господь, наш Бог теж. Я ще раз прошу освятити нас і благословити нас. Боже наш, нас, служителів, благослови. Освяти нас, служителів, Господь. Ободри нас, Господь. Щоб наші руки ніколи не опускалися із дури. Благослови. Ми нуждаємося в силі Святого Духа. Ми нуждаємося в Твоїй благодаті, Господь. Наповняй силою Твоєю, Духа Святим. І весь Твій народ благослови. Всю церкву нашу благослови, Ісус. Хай Святий Дух діє в Твій народі. Хай сила являється, слава Твоя. І хай окружаючі народи бачать, з церкви є Господь. Там працює Святий Дух. Та діє Твоя благодать. Там являється слава Твоя, Господь, та Бог. Благослови нашу церкву, я тебе прошу. Пішли устройство всьому, Господь. І питання реконструкції, Господь. Розполагай серця начальствуючих, щоб дали нам переміти, Господь, щоб ми могли робити реконструкцію, Господь, та Бог. Благослови нас. Всі ми нуждаємося в Тобі. І тебе саме дякуємо. За милості блага Твої. Прийми щиро подяку від нас. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. П'ятницю молитва. Постимо.